Це Маріупольська міська лікарня номер 9. Вона має 340 ліжок для пацієнтів, хворих на COVID-19. Пані Людмилі 84 роки. Її госпіталізували 3 дні тому. Дихає жінка за допомогою кисневого концентратора. Третій день перебуває у лікарні. Пані Надія розповідає, більшу частину ліків їй у лікарні дають безкоштовно. Багато їхніх, просто я не запам'ятаю, які я зараз не до цього. А то, що необхідно доповнити, покупають дівчатки, ходять в аптеку. Я почувствовала, у мене повисло давлення, і ночі була робота, і давлення, і пульс слабий. Слабый пульс и высокое давление. Обследовали мне, там сделали рентген и ПЛТ-тест. Вот. И показал положительный тест и воспаление легких. Любов працює медичною сестрою у цій лікарні. Каже, кожного дня робить ін'єкції майже півсотні людей. Они поступают тяжелые, где-то 3-4 дня они тяжелые, 3 дня точно тяжелые, потому что у них большая температура. А потом уже спустя 3 дня, когда начинают действовать на антибиотики, им становится легче, поднимается сатурация. Кожного дня лікарня використовує близько 3 тонн кисню. Наразі тут 312 людей, хворих на ковід. Всі абсолютно відділення, лікарні учреждення задіяні на ліквідації пандемії. Вакцинованих у нас від 1,5 до 2%. Остальные не вакцинированы. Смертность у нас ежедневно умирает от 1 до 5-7 человек, подтвержденным COVID-19. А в основном все сопутствующие, конечно, безусловно, сопутствующими. Но это сахарный диабет, это ожирение, это гипертоническая болезнь, это склонность к тромбообразованию, тромболитическая болезнь, в основном такие. Наразі у Маріуполі 5 лікарень приймають пацієнтів з коронавірусною інфекцією. 3 з них лікують тільки хворих на COVID-19. Також ми задіяли вже пологовий будинок, в якому також розгорнуто 50 ліжок для лікування хворих на COVID. Також у нас 50 ліжок в БСМП, тобто в лікарні швидкої допомоги. На сьогодні з усіх хворих у нас вакцинованих менше ніж 1%, тобто 0,96%. Вакциновані також хворіють, але хворіють набагато менше, ніж не вакциновані. Загалом на сьогодні в Маріуполі майже 7 тисяч хворих на COVID-19. Вакциновано 27,5% містян. Юлія Слабінська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.